якості обслуговування, культури, поведінки водіїв, була співпраця, єдина ціль, культура взаємовідносин, комфортність пасажира, економічна доцільність ведення бізнесу для його розвитку та росту платежів до міського бюджету. Сьогодні чернівчани зіткнулися з економічним лихом великих розмірів, стрімким рістом цін на споживчі товари, газу, води, електроенергії, скажімо, з сьогоднішнього дня на 22%. Вже в 7-й раз за останні 2 роки дорожчає електроенергія. Все це створює економічне рішення, карає ощадливих і в одній мірі завдає ударів по пасажирам та перевізникам, принижуючи їхню гідність, знищуючи партнерські взаємовідносини. У пасажирських перевезеннях це різко проявилося. Біля 2 років тому, починаючи з диктаторського, протизаконного нового положення про проведення конкурсів, ліквідація Центру пасажирських перевезень, використання сили влади для територіальної громади на перевізників, нехтуючи законами економіки та моралі. А причина усьому противоріччя, на жаль, політичних і бізнесових між головою та депутатським корпусом. Їх можна сформулювати одними словами. Голова не може, депутатський корпус не хоче. От і точиться боротьба майже уже 2 роки. Так, щоб не зачитувати, скажімо, все до кінця, ми хочемо донести до громади міста Чернівців, що ситуація склалася надто складною, і вона не склалася сьогодні чи вчора, вона тягнеться майже останній рік, від грудня місяця, надто складною. Ну, а далі вже, скажімо, я передаю Валерію Євгеновичу